Вийшов в двір, дивимося, звиняє пластмасою. Побачила, що дим звідти йде. Був вогнегасник вдома. Взяв вогнегасник вдома, поможе. Не поміг, везли пожарних тоді. Поступило повідомлення про пожежу, яка виникла за адресою Проскурівська, 85. Одразу було направлено два відділення пожежно-рятувальної служби. В найкоротший термін підрозділи прибули до місця виклику. Оперативними діями було ліквідовано пожежу в тих розмірах, які вона набула до часу прибуття підрозділів. Оперативними діями було проведено димовидалення з сходової клітини та попереджено розповсюдження пожежі на другий та третій поверхи, які знаходились вище місця виникли пожежі. На місці пожежі на даний час працює експерти та випробувальна лабораторія.